многих лет отдыхать с дедушкой и бабушкой. Бабушка с дедушкой в дальней комнате, а Боречка здесь. И их достали, а Борю нет. Там все обвалилось вот прямо в эту комнату. За допомогою електронних приладів, знову ж таки, вчора ввечері режим тишини проводили, прослухували всі конструктивні, ознак життя не виявлено. Зараз такі прилади, що навіть дихання чують, биття серця, ми цього не чули. О 13.30 було деблоковано тіло чоловіка, йому близько 25-30 років. Заяв від родичів, знайомих по ньому не було, не було інформації про те, що хтось може, окрім 15-річного хлопчика, знаходитися під завалами. Тому зараз буде встановлюватися особистість цього чоловіка.